цю деромаху нужно заварити. Туди вставляється ось такий інтересний зборний сайлентблок. Така от штука і цікава. Резинка без железяки зі сторони колеса. Потім втулка, а з вулиці, тобто від бампера спереді, вставляється резинка з металічною вставкою. У мене воно Мейлі 100-407-0057, виходить так. Ця, що зсередини резинка, теж Мейлі. Наверно, видно. Думаю, пригодиться. Побува, люди спрашують, втулка. Длина 56. Наружний діаметр 26. Внутрішній 18,7. Ця резинка з металічною вставкою повинна вставлятися отсюда. Ось вона так тіліпається. Тут, по всій видимості, три метали. Трухляк, який потрібно зачистити, заварити його, залатати. Тут сходиться три метали, я спеціально считав. Виходить, що ось перший, ось другий, і он третій йде наперед. Толщина цього бутерброда я наміряв 8 мм. Аж 8. Ну, хай буде. Хай буде так. Зараз спробуємо гризнути його. Глянути, що там. Ну, я думаю, там трухляка страшне. Сидить дуже багато його там. Зачистив, зробив фаску. Треба туди тепер вставку зробити, щоб приварити його отак. Я подумав, що для вставки туди дуже жирно буде кругляк використовувати 38-й. Ось в мене така труба, дюйм з четвертю, мабуть. Що в неї тут? Діаметр по наружі 42, всередині, по-моєму, 36. Великовато воно. Ну, протарцую зараз це колечко, міліметрів 10. А потім розріжу, зіжму, обварю і пообтачую фаски. Зробив таке колечко, ширина 10,5. Я там переміряв, там в якомусь місці 8, в якомусь 10 ширина. Хай буде з запасом, потім, якщо болгаркою підчистимо. Ну, воно сюди велике, що в принципі понятно, що зрозуміло. Тут діаметр 32,5. Значить, нам внутрі треба мати 33. Хоча люди 35 роблять. Тут по факту 36,5. Кольцо розрізав, пристукав, зробив розділочку. Зараз обварю і будемо протачувати. Посадочний діаметр цієї втулки 32,5. Я роблю тут 33. Зараз переверну, розточу й там внутрянку, щоб було 33. Протачив з обратної сторони, розмір 33 вставляється свободно. Знімаю фаску під приварку. Нормально. Я ще з обратної сторони зробити таку фаску, посередині оставити ободок. Ободок оставити в рідному розмірі, тут десь 38. По-моєму, вийшло. То, що треба. Вийшло таке обручальне кольцо. Годиться. Тепер треба там адаптувати оту дірку. Ставити і обварити. Отак от воно трошечки світиться. Там туго, а там світиться. Призові на дрельки я його сюди трошечки розбуравив. От воно сюди вставляється. Воно не повинно деформуватися. Воно повинно приваритися рівненько, щоб воно сталося кругле.
конічному ітогу я висоту цієї ось боночки уменшив до 9 мм. І зараз її буду прихвачувати. Наживив учора цю вставку, тепер треба його проварити добре. Втулка оказалася з кимось самоточена, воно то й ладно, що самоточена. Так тут велика шершавість, вона згризе резинову втулку. Рішив зняти тут десяточку, щоб було гладенько. Там будуть зазори, вона виходить, що трошки піде вниз. Ну і ладно, там якісь плюс-мінус 2 мм, не страшно. Тепер треба на хорошому току його так по кругу обварити, з однієї сторони, з другої, а потім перечистити. Заварив з внутрішньої сторони, прийшлось трошки повозитися. Ну і що, зачистимо, буде те, що треба. Тепер спереду це треба приварити. А ось і проварив спереду. Бульбила вона, звісно, сильно, але нічого. Тепер я його перечистю і буде те, що треба. Оці от шайби, якими прижимаються подушки, вони від времені згнили. Ну не повністю, це радує. Треба їх прогріти горілочкою, збити оцей трухляк і наварити. А там тоді чи болгаркою, чи в станкові протрацувати, зробити рівненько. Ну, при желанні покрасити. І можна буде їх перекручувати, ставити. Треба позбивати цей трухляк. Це ціла історія. Треба якийсь такий прутик поставити. Це жалко, це з різьбою. Страшні куски відпадають. Отаке от воно рихле. Отакі тут ями. Зараз ще попробую трохи підчистити зачисним кружком, щоб до чистого металу дійти. А потім будемо наварювати. Ну ви, якщо що, купіть нову і не мучайтесь. А ми ж вже по старінці, по колхозному. Процес потроху пішов. Наварюю, щоб тут ямку цю заповнити. Таке от воно красне, красиве. Отак от обварив один з блинчиків. Ну тут видно плохо. Треба трошечки підчистити. Во. Я думаю, потім можна або болгаркою, або на точілі. Ну я на стокарному станкові проторцую. Толщина тут 4,5-5 мм. Доволі таки товста шайба. От уже і друга готова. О, світиться. Напруга хороша, ток хороший. Все виходить. Діаметр отверстия я там наміряв 19 мм. Ну, на шпилька там різьба М18. Якщо трошки просяде, то не страшно. А якщо сильно просяде, то ми його розточимо. Точити я буду в токарному, то що він в мене є. А так можна було болгаркою би зашліфувати його. Я думаю, потім я заполірую болгаркою. Ну, є невелике бієння, хоча кулачки рівно виставлені. Рамося. Заточу трохи. По-моєму, нормально. Його, видно, вигнуло в обратну сторону при сварці. Того тут погано бере. Та вже хватає, думаю. Зараз хіба трохи підправити внутрішнє отверстие, вон ту ржавчину поганяти. Отверстие всередині 19 мм. Зняв фасочки. Зараз посолю по вкусу. Тобто візьму болгарочку, ліпісковим кружком акуратненько шліфону, щоб заполірувати це діло. Блистить як сонечко. Можна було б ще, звісно, півдня потратити на те, щоб заварити ті надрізи, там, де сварка на великому току понадрізала. Ну, не бачу в тому сенсу. Там половини металу не було. Яма була міліметрів 2,5. Та, буде як нове.
Пробую потрохи зачищаю сварочні шви. Зашліфував болгаркою, потім гравірувалкою і ще раз шліфувальним кругом на болгарці. Зачистив і цю сторону болгаркою, де більше, потім гравірувалкою. Зараз потрібно отут напливи всередині отверстия поубирати. Начебто все зачистив, вставляється. Не подобається мені, що воно так катається. То лі отут надуто, то лі отут провалено. Скоріше всього, тут провалено. Навірно, зараз візьму сварку, я тут ще проварю. Перфекціонізм, щоб йому. Понятно, що воно, якщо придавити, должно здеформіруватися і вже не шататися. Ну мені це не подобається. Наварив. Зараз остине та буду зачищати. Підварив, зачистив. Ну, може, чуть-чуть катається. Ну, його підіжме. Буде, як там і було. Провірив, не тіліпається. Та десь 33 з копійками вийшло отверстие. Нормально, нормально. Обробляємо і красимо. Намазав перетворювачем іржі. Отак от воно з цієї сторони. Отак з цієї сторони. Також обробив перетворювачем іржі оці шайби наварені. Рожки, ті, що біля вакуумного усилителя тормозів над рулем. І ричаг ручняка, бо я за нього трохи призабув. Краску особо не дотирав, те, що відпало, те відпало. А ця держиться добре, хай собі буде. Погрунтував, я думаю, буде нормально. Тепер треба покрасити. Пофарбовано. Так, тут я трохи перестарався, на ручняку потьоки пішли. Ну, так буває. Отакий получився ремонт розбитого отверстия. На цьому все, удачі вам, миру, добра, всього самого найкращого. Дякую, що мене дивились, дякую, що мене підтримуєте.